урядом введена заборона ще на півроку на мораторій на проведення перевірок по всім суб'єктам підприємницької діяльності. Мораторій на перевірку довів свою ефективність. Такого висновку дійшли у Державній регуляторній службі України. Запевняють, на 95% зменшився тиск контролюючих органів на бізнес. У той же час є й інший бік медалі. Підприємці не завжди добросовісно та відповідально користуються наданою їм свободою. Тому результат не забарився. Найбільш разюче відлуння мораторію у березні змогли відчути всі хмельничани. Південний Буг перетворився у річку Смердючку. Запобігти екологічній катастрофі не змогли, бо діє залізний аргумент. Контролюючим органам забороняється проведення будь-яких перевірок, крім перевірок, які проводяться за згоди підприємства, тобто на прохання підприємства, яке перевіряється, або за дозволом Кабінету міністрів. Наступним вибуховим доказом ефективності дії мораторію стала подія у Старокостянтинові того ж місяця. На одному із агропідприємств вибухнув котел. У результаті двоє чоловіків загинуло. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Черговим, ще гарячим підтвердженням несвідомості бізнесменів стала пожежа у цукерні. В результаті ще одне кримінальне провадження і знову через відсутність контролю. У нас мораторій до 1 липня, ми не маємо права перевіряти. І практично збільшення кількості пожеж, я думаю, в першу чергу, і не тільки від свідомості власників, суб'єктів господарювання, а від того, що ми не перевіряємо і не підказуємо. То що ж краще – свобода чи контроль? Безпека чи втрати? Судити вам, однак те, що мораторій не всюди себе виправдовує, сумнівів немає. Найперше тому, що сьогодні підприємці не зовсім готові повністю взяти відповідальність на себе. Надія Білова для інформаційного випуску.